Військово-повітряні сили США у Дніпровській міськраді. Їхній оркестр завітав до нас у межах всеукраїнського туру. Він став продовженням Майдану Єднання. 24 серпня цього року в Києві відбувся спільний концерт USA Band із Національним президентським оркестром України. У Дніпрі ж американці розпочали творчий день з чиновницьких коридорів. Порушували їхню звичну тишу звуками музики. Як усе було, бачила Анастасія Невірна. Такий незвичний антураж зустрічав сьогодні журналістів у міській раді. Це на прес-конференцію завітав оркестр військово-повітряних сил США. Спочатку репетирували, а потім грянули наповну. Щойно наспівавшись, американські гості беруть слово. Кажуть, їхній візит – то своєрідне святкування 25-ї річниці дипломатичних відносин між США та Україною. Те, що ви чули, це трошки американського джазу. Приходьте сьогодні на наш концерт і почуйте ще більше. Музика – це міжнародна мова, яка об'єднує культури. Вона навіть об'єднує людей, не дивлячись на те, що ми не говоримо однією мовою. Ми багато чого дізнаємося про українців в цьому турі, про їхній досвід, про життєвий шлях. І це той подарунок, який ви нам подарували. Дуже радісно той факт, що 25-ліття дипломатичних відносин між Україною і США отмечаются не какими-то военными парадами, не какими-то официальными делегациями, а именно с помощью музыки, с помощью этого прекрасного искусства, которым, язык которого понятен абсолютно всем, как американцам, так и нам, дніпрянам. Виконувати пісні під акомпанемент американського оркестру буде українець Юрій Миненко. Джазові твори далекого континенту розбавлять українські пісні. Я, як оперний певець, більше виступаю з симфонічними оркестрами, з оркестрами барочними, але з духовим оркестром – це перший мій опит. Я просто… Сказати, що я рад, це не сказати нічого. Як то буде, завісу Юрій Миненко трохи відкрив. Акапела. Ой, там за лісочком сніжочок біленький. Наостанок усі обмінялись пам'ятними подарунками. Гості презентували візитівку штатів, бейсбольний м'яч із автографами бенду. Також оркестр військово-повітряних сил США запросили взяти участь у фестивалі «Джаз на Дніпрі» наступного літа. Анастасія Невірна, Євген Дрозд. Деталі.